Черга за грошима під палаючим сонцем. І самого ранку, і до пізнього вечора приватні підприємці, які не працювали через карантин, намагалися отримати обіцяну соціальну допомогу. За державними коштами вишукувалася ціла черга. Чи вдалося їм отримати гроші – більш детально в нашому сюжеті. Виснажені спекою під палаючим сонцем, але рішуче налаштовані сумські підприємці чекають прийому. Тут, під стінами будівлі міського центру зайнятості, розгорнувся справжній офіс. Люди пишуть заяви на колінах, самостійно організовують чергу, а також надають юридичні поради один одному. Так частные предприниматели пытаются подать документы на помощь, которую за карантин государство якобы обещает выплатить. Люди стоят здесь с утра, попасть внутрь нельзя, спросить не у кого, в туалет сходить нельзя никуда. Приехала утром сегодня с половины восьмого тут. Принята постанова была уже давно. Коли приехали вчера, сказали, что осталось 2 дня до понеділка. А постанова діє 90 днів. Коли вона начала діяти? Ніхто ніколи не знав. Через деякий час до присутніх вийшли представники міського центру зайнятості та намагалися вгамувати паніку натовпу. Ми з вами все встигаємо. Ми, можливо, будемо організовувати роботу під час вихідних днів. Ми це все вивісимо на сторінці Фейсбук. Слідкуйте за цим. Люди були надзвичайно обурені. Їх вражала неорганізованість процесу подачі документів. Це совок натуральний. Натуральний совок, і ми з нього, я не знаю, коли ми вийдемо. Що це за ідіотизм? Що це за ідіотизм? По клумбам ходимо. Організуйте людям не один день, не два, а скільки потрібно людині. 10 днів, 7, 20 днів, не один день отут товктися. Керівництво обласного центру зайнятості пояснює, такий ажіотаж викликаний тим, що люди масово почали подавати заяви в кінці призначеного терміну. Також керівник запевнив, що для забезпечення стабільної та результативної роботи кількість працівників буде збільшена. Ми реально очікували багато людей, але ми не думали, що їх буде скільки. І в один час, і навіть 17 наших людей, які приймали ці документи, з цією ситуацією не справились. Ну, якщо ми хочемо швидко це отримати, то так не вийде. Це державні кошти, які потребують відповідного оформлення документів. На оформлення документів 15 хвилин на одну особу підприємця. Ми сьогодні працюємо і працюємо завтра. Будемо працювати до останнього клієнта. Іншого немає. Термін закінчується 12-та година ночі. Софія Суркова, Дарина Харченко, Кирило Ульянченко. Новини СТС.